Вітаю всіх, хто нас дивиться. Явище страху у повоєнний період 20-го століття. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Отже, цікава тема, і чому саме історики, що їх наштовхнуло сьогодні досліджувати оцю тему, і чому ви її досліджуєте? Ну, зразу хочу сказати, що тема дуже нова для української історичної науки. Напевно, суспільство зараз штовхає всіх нас шукати якісь відповіді на питання, на ті виклики, які сьогодні в нас є. Наше суспільство сьогодні отримало величезний стрес через Майдан, через очищення. В наших громадян горіли очі з прапорами. Ми вірили, що зможемо здобути ту незалежність і зможемо здобути собі краще життя. Але ця віра швидко перейшла в величезний страх. Страх війни, оцієї агресії і цей страх фінансової кризи, війни, вбивства, він привів до апатії, депресії дуже великої кількості людей. І ось оця проблема страху і страх як явище в суспільстві, воно так само цікавить істориків, і не тільки українських істориків. Я вже дивився, є хороші розробки американських істориків, є польські наші сусіди, теж дуже хороші, цікаві розробки. Ну, для нас, от скажімо, я сьогодні хотів би поговорити про страх як явище після останньої війни, Другої світової війни. От в радянській історіографії так склалося, що війна виступала таким своєрідним очищуючим таким вогнищем, через якого проходить люди, і вони ставали кращими. Сучасні дослідження говорять про те, що люди, які пережили оцю величезну катастрофу, оцієї війни, вони не стають кращими. Війна приводить до того, що вона плодить величезну кількість нових страхів, вона плодить величезну агресію. Зразу хочу сказати, що в суспільстві завжди страх присутній, як в нашому житті завжди присутній. Страх – це дуже позитивне явище. Тобто в нашому суспільстві страх – це дотримуватись законів, це одна із основ нашого суспільства. Який регулює правильну поведінку, скажімо так. Я дивився «Сінгапурське диво», і одна із елементів страху – це те, що людей фізично карають за те, що хтось кинув повз смітник там недопалок чи сміття, його зразу фізично покарали, та й все, ніяких кримінальних покарань немає. Ну, за це нема. Але в умовах, коли суспільство має агресію, ворожість, неупередженість, взагалі оцей страх, він є один з елементів управління суспільством. Деякі дослідники говорять про те, що расизм чи ось ці елементи нетерпимості до інших, вони пов'язані із страхом контактів з іншими. Вони не хочуть сприймати іншу позицію, і страх стає певним гальмом суспільства і не дає можливості йому розвиватися. Оця паніка, страх, вони руйнують оці суспільні відносини, і люди починають закриватися в собі. І ще хочу сказати, що завжди страх використовували в 20 столітті і фашисти, і сталіністи. А раніше попередні у католицьких війнах, релігійних війнах страх використовували, спочатку нагнітали оцю ненависть, страх, що до тебе там збуджували оцей страх, а потім це був спосіб мобілізувати суспільство у цій ненависті і дало можливість, скажімо, управляти суспільством і кидати один на другого. По великому рахунку, це нормальне наше суспільство, а потім одні других йдуть вбивати. Значить, чинниками після Другої світової війни деякі дослідники вийшли з того, що війна породила в суспільстві, ця катастрофа, вона породила величезну кількість травм. Ну, перше, це те, що смерть стає щоденною справою. Тобто люди перестають сприймати смерть як табу, як те, що не може бути. І протягом війни вбивство перестає бути таким винятковим. Ми бачимо величезні приклади того, і Волинська різня на нашій території, і хлопці, які воювали в радянській армії, які воювали на боці німецької армії, які воювали в лісі, в радянських партизанських загонах і так далі. Тобто, переважно більшість це за ідеологічні переконання, а хто і способом виживання, але вбивали. Вбивство перестає бути отим елементом
елементом якоїсь такої сакральності. Далі, під час війни, особливо Другої світової нашої, в нас загинуло більше половини людей освічених, носіїв культури. І це привело до того, що суспільство втратило ось цих носіїв такої взірцевої соціальної культури. І дуже часто на перший план виходили ті люди, які вміли пристосуватися, які вміли вижити. А особливо це загострювалося тим, що оця воєнна травма привела до того, що люди були масово бідні. Масова бідність злиднів привела до того, що, ось як пише свідченнях, є родини, в яких нема жодної пари взуття, і коли мають кудись виходити, позичають його у сусідів. Траплялися випадки, коли на 7 осіб одна пара взуття і 3 сорочки. Нічого дивного, що по війні найчастіше крали одяг, взуття і солонину. Тобто намагалися якось вижити. По великому рахунку, бідна людина, вона є дуже агресивною людиною, і ця агресія перетворювалась на отой рушій отих повоєнних і воєнних конфліктів, бандитизм, погроми, грабіжництво. Люди були залякані, дуже боялися. Я знаю свідчення наших тернополян в області, людей, які живуть, про те, що прийшов з війни чоловік з радянської армії, був змушений викинути свої ордени, тому що могли його за це покарати ті хлопці, які в лісі воювали. Далі з сім'єю переховувались часто в лісі, десь в землянці ховалися. Не знали, хто прийде вночі. Тобто жили в постійному страсі. Так, хто прийде вночі. Вночі приходять, тобі стукають. Хто, форми ніякої не було. Всі казали «Слава Україні!» Або могли сказати, а як відповісти? Сказати «Добрий день», а може треба було сказати «Героям слава». Значить, вже не наш. А якщо це були б ті загони стрибків. Тобто люди були настільки налякані і застрахані, що вони навіть не знали, як поводитися. Так, так. Тобто по великому рахунку була зруйнована оці взірці поведінки. Взагалі, єдина інституція після війни, яку визнавало суспільство, це була церква. І церква давала хоча б якісь отакі моральні елементи, як себе поводити в цих... І тому, напевне, до сих пір церкві люди найбільше довіряють. Так, так. Далі, ми мусимо говорити про те, що людина опинилася в хаосі постійних змін. Ну, візьмемо 39-й рік, да, польські інституції руйнуються, людина будувала собі якусь кар'єру в Польщі. Руйнуються, приходять радянські. Починають будувати собі ієрархію з радянською новою владою. Приходять німці. Треба було з німцями шукати способи, як вижити. Особливо люди, які, скажімо, у побуті, скажімо, старшого покоління, середнього покоління, діти, треба було жити. Ніхто ж не знав, скільки буде ця влада. Потім знову приходить радянська влада. І в цій системі людина шукала якісь моментів. Плюс мінялися ролі. Той, хто вчора був двірником, сьогодні міг бути керівником. Той, хто був вчора керівником, завтра можна було на нього донести і можна було його розстріляти. Треба сказати, що страх стає звичною поведінкою людини. І в цих умовах я б хотів би сказати, що руйнуються певні стандарти. Ось ви дуже яскраво бачили, напевно, кадри 45-го року святкування перемоги, як всі співають, танцюють, всі дуже радіють. І це насправді, навіть більше того, люди після цієї війни втратили якісь певні елементи правил, етичних правил поведінки. І ми бачимо, що люди починають навіть там створювати якісь стихійні сім'ї, вони починається. Люди починають жити одним днем. Люди починають таким комплексом жити. Бо не розуміють, що буде завтра. Так. Так. Тобто вони втратили прогнозованість завтрашнього дня. Взагалі треба сказати, що цей страх привів до того, що в суспільстві почало ширитися оце насильство. Усі били всіх. Насильство було в школі, насильство було в сім'ї, і воно культивувалось фактично дуже тривалий період. І в якійсь мірі вчені зараз говорять про те, що агресія є заразна. Чим більше людина перебуває в середовищі агресивному, тим більше вона в майбутньому зберігає цю агресію. Тобто вони порівняли, польські вчені порівняли тих людей, які перебували під німецькою окупацією,
окупації з 39-го і тих, хто з 41-го. То ті, хто були під німецькою окупацією з 39-го, вони були більш агресивніші, чинили більше злочинів, ніж ті, хто були після 41-го року. Наскільки масово це змінюється? Так, так, так. Взагалі, суспільство в якійсь мірі втрачало здатність критично мислити. В принципі, були якісь чутки пророцтва, ходили якісь надлишки якоїсь там недостовірної інформації. Взагалі, ще дуже характерна риса страху, про яку я хотів би сказати, люди перестають вірити комусь, всім. Вони починають вірити, кому можна вірити. Тільки можна вірити комусь із родини, комусь із своїх рідних. Більшість людей вірили тільки собі. Вони закривалися в собі. Вони намагалися, це називається атомізація суспільства. Я довгий час не міг зрозуміти, чому люди так покірно йшли на депортацію. Чому так багато людей на розстріли йшли, і євреїв, і українців, всі їх покірно йшли. Часто двоє-троє конвоїрів і сотні людей, які могли, в принципі, їх, ну, хтось би спасся. Хтось ні, би вижив. А вони йшли покірно. В принципі, все це був наслідок того, що люди були налякані, люди були дезорієнтовані, вони були, знаходилися в страху. Вони в такому своєрідному гіпнозі знаходилися, які не давали ось оцей наслідок оцього катастрофи. І в цій катастрофі людина не знала, як себе поводити. І не було стимулу до боротьби. Так. І в цій катастрофі серед людей формується культура цинізму. Люди стають дуже цинічними, вони недовірливі стають. Друге, культура маніпуляції розцвітає. Люди починають маніпулювати, зловживати довірою інших, їхньою наївністю, шахрайство поширюється. Далі кріпне культура байдужості. Дуже багатьом було іноді все одно, основне тільки зберегти себе, своє життя, свою родину і все інше. Я б хотів би сказати, що оця паніка, як результат страху, як результат війни, чутки. Ми переживаємо по сьогоднішній день. Вона є характерна для нашого суспільства. Як легко наше суспільство сьогодні збурити і розказати йому, що якийсь пташиний грип або якийсь там фінансова криза. І в цій ситуації люди шукають от якогось спасіння і ховаються. Ховаються в собі. А історики говорять про інше. Вони говорять про те, що треба не ховатися в собі, треба виходити, треба боротися з цим. Тому що якщо ми сховаємося в собі, так як ми сховалися в 39-му, як ми сховалися в 45-му, як ми сховалися під час Голодомору 30-го, 31-го, 32-го, 33-го років, то влада буде мати можливість цим суспільством управляти і фактично його знищити. Тобто, чому наше суспільство зазнавало такі величезні втрати? Тому що це суспільство закривалося в собі, кожен закривався в своїй родині, через страх, через бажання вижити. А тут треба виходити, об'єднуватися і протидіяти. Протидіяти тій навалі, тому суспільству, тим ідеям, які заважають людям жити. Гаразд. Я дуже вам дякую за цікаву розповідь. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.